справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас, дорогі телеглядачі, в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». І з вами я, її ведуча Юля Судомир. 6 листопада 1811 року народився український письменник, поет, натхненник національного пробудження Галичини Маркіян Шашкевич. У свій час він очолив Руську трійцю, зініціював видання альманаху «Русалка Дністрова», а також виступав за рівноправність польської та української мов. А тепер про погоду, якою вона буде на Тернопільщині 6 листопада, дізнаємося за мить. Прогноз погоди на 6 листопада по області. Хмарно, часом дощ, вдень місцями грози. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 5-10 градусів тепла. Прогноз погоди на 6 листопада. По місту хмарно, часом дощ, вдень місцями грози. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 7-12 градусів тепла. Ось такою буде погода 6 листопада на Тернопільщині. Традиційно у першу неділю листопада відзначають День працівників соціальної сфери. Тож я вітаю усіх з професійним святом, бажаю успіхів, натхнення, а також кар'єрного росту. А з вами, дорогі телеглядачі, прощаюся, бажаю гарного настрою за будь-якої погоди. Побачимось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.